США зобов'язав Білий Дім та Пентагон оприлюднити документи щодо блокування військової допомоги Україні. За позовом журналістів, американська Феміда постановила, ці матеріали мають бути опубліковані, оскільки, цитую, викликають надзвичайний національний інтерес. Таке розпорядження виніс окружний суддя Вашингтона на підставі закону про свободу інформації. Нагадаємо, 29 серпня стало відомо, що президент США розпорядився переглянути військову допомогу Києву. Після цього спалахнув скандал довкола телефонної розмови між американським та українським президентами. Як стверджують опоненти Трампа, у ній він намагався переконати Зеленського почати розслідування стосовно діяльності в Україні сина колишнього віце-президента США Джозефа Байдена в обмін на надання фінансової та військової допомоги Києву. Це стало підставою для оголошення конгресменами про початок процедури імпічменту.